Привіт! Репортер відновлює стару традицію розповідати про культурне життя культурної столиці України. Гадаю, ви вже втомилися чути про те, як карантин вплинув на творчий процес та взагалі усі сфери діяльності людини. Однак ковідні часи стали крутим поштовхом для створення нових форматів. Пропоную разом розібратися, як живе творча Одеса та що цікавого відбувається за її межами. Мене звати Тетяна Борумбей і ви дивитесь «Культ-репортер». З якої б новини почати? Напевно, стартуємо з доброї. Улюблене місце одеситів «Зелений театр» розпочне працювати вже 17 квітня. Цьогоріч театру виповнилося тільки, уявіть, 85 років. Колектив розповідає, що вперше у «Зеленому» з'явиться велика галерея сучасного мистецтва під відкритим небом. Її створювали українські художники, скульптори та арт-групи. Хоч кожен з них бачить і відчуває театр по-різному, але неодмінно з любов'ю, повідомляють організатори. У перший день роботи гостей зустрічатимуть екскурсіями, арт-парком, дитячими воркшопами, розмовами про кіно з келохом вина та різноманітними майстер-класами. До речі, на відкритті можна придбати абонімент до «Зеленого театру» з приємною знижкою. Такий подарунок собі або своїм близьким дасть можливість відвідувати кращі події сезону – фестивалі, кінопокази, лекції та заняття з йоги. Одесити вміють говорити спасибі, красиво та зі смаком. На будинку, де жив письменник Володимир Жаботинський, з'явиться його портрет. Всього на створення муралу у художниці Лесі Верби пішло 4 доби. У цілому з першої розмови про ідею до затвердження ескізу в Ізраїльському інституті Жаботинського пішло близько 7 місяців. Відзначу, що письменник також відомий як творець Єврейського легіону і підпільної організації «ІГРУН», яка спочатку займалася захистом єврейських поселень від нападів арабів. А в Одесі на Базарній 33 пройшли ранні роки автора. Знаходьте нову пам'ятку та напишіть нам, як ви ставитеся до створення портретів відомих діячів культури на будівлях у центрі міста. Чи перед нанесенням фарби потрібно відреставрувати будинки? Щодо реставрації, одесити винайшли нову технологію реконструкції будівель – пластикові пляшки замість каркасу. Нашуміла скульптура на будинку Русова стала головним джерелом народної творчості. Просто нагадаю, відновлення історичного будинку коштувало місту 149 мільйонів гривень. Першим скульптуру у такому стані помітив одеський краєзнавець Євген Сокольський та розмістив фотографію у своєму фейсбуці. На етапі реконструкції постійно підкреслювали, що над скульптурами працювали професійні реставратори. Однак я б не хотіла ображати тих, хто дійсно якісно виконує свою роботу. Схоже на тих, хто може допомогти врятувати пам'ятку архітектуру, не вистачило грошей чи часу. Експерти відзначають, що при виготовленні скульптур у якості каркасу використовують різноманітні матеріали. Але вони повинні слугувати підтримкою для оздоблення, а пластик не здатен виконувати таку функцію. Відреставрувати не змогли, але витівка з пляшкою майже вдалася. Ідемо далі. Незважаючи на періодичні бурхливі з'ясування стосунків в одеській опері, тут ніколи не забували про своє пряме призначення – творчість. Одеський театр опери та балету замість відпочинку на карантині обрав плідну підготовку до нової вистави. Залучати глядачів до походів у театрі після зеленого світла від Мінохорони здоров'я планують легендарною богемою Джакомо Пучіні. Декорації майбутньої вистави і костюми для його учасників майже повністю готові. Правда, в театрі полюбляють тримати інтригу. Хто буде виконувати головні партії і коли це вперше відбудеться – секрет. Чекаємо на прем'єру. Тепер трошки поговоримо про музеї. Якщо ви полюбляєте малювати або хотіли б спробувати себе у цьому, то наступна новина точно для вас. Музей імені Блащунова щочетвер проводить безкоштовні онлайн-майстер-класи з візуального зображення. Художник Марія Апрятова проведе вас у світ мистецтва та навчить його розуміти. Готуйте скетчбуки та улюблені графічні матеріали. Приєднатися до заняття можна за посиланням у Фейсбуці музею. До речі, нещодавно тут презентували перший в Україні музейний комікс. Незвичний сувенір налічує 40 ілюстрацій із спостереженнями головного робітника музею – кішки Марісель. Головна особливість – на сторінках зображені експонати музею, які можна самостійно розмалювати. Детальніше ми розповідали про це в ефірі «Вечірніх новин» минулого тижня. Пропоную згадати, як це було. Знакомство з музеєм Блащунова починається з його головного символа – кошки Марісель.
Именно она стала вдохновителем создания первого в Украине музейного комикса. Без котов Одессы не бывает. Чуть ли не в каждом музее имеется свой мурчащий символ, помогающий привлекать посетителей и оживляющий процесс приобщения к прекрасному. Марисель или по-домашнему Маруся чаще всего обитает в фойе выставочного зала или в прилегающем к музею дворике. Ее долгие наблюдения за гостями в первом в Украине музейном комиксе изобразила художница Мария Опрятова. Нарисованные истории иллюстратор создавала на карантине, потому все детали и экспонаты она изображала по памяти. Кроме того, в рисунках можно найти отсылки к мировой культуре, фильмам и литературным произведениям. Случился первый карантин, это была растерянность, нужно было искать какие-то новые форматы взаимодействия с аудиторией, потому что нельзя просто прийти в музей уже и рассказать там вот этот экспонат, вот эта замечательная история его, а приходилось искать новые пути. И один из таких путей, как показалось, это графические новеллы, по сути комикс. Главная героиня появилась на основе реального прототипа, главная героиня появилось много друзей. Это 10 типажей различных котов, у которых разная гендерная принадлежность, разная антропоморфность, степень. То есть кто-то более кошачьего вида так и ведет себя как кот, кто-то носит вполне себе человеческую одежду, ходит на задних лапах, у некоторых есть крылья. То есть это довольно любопытные персонажи, и все они очень разные по форме, по породам. Самое, конечно, ценное, пожалуй, для музея, что все это не только на основе реального персонажа, но это на основе реального музея. Потому что вот мы как раз сейчас находимся с вами в замечательном пространстве Одесского муниципального музея личных коллекций имени Блющенова, где, собственно, каждый зал этого музея был отражен так или иначе внутри пространства этого комикса. Невже ми нарешті побачимо фасад українського театру? Його реконструкція розпочалася на початку березня. За словами голови Одеської обладміністрації Сергія Гриневецького, роботи планують завершити до Дня Незалежності України. Всього на відновлення будівлі виділять трохи більше 32 мільйонів гривень. Ця сума піде на ремонт зовнішньої сторони будівлі, приміщення всередині театру та проектну документацію. Зараз у нас кожного дня працюють декілька працівників. Наскільки мені відомо, то вже замовлені вікна, які мають бути заміни по фасаду та з боку нашого двору. Вони вже замовлені і там близько там, травня місяця вони мають приїхати до Одеси. Сучасний театр він має мати відповідне технічне обладнання. Нам дуже потрібний і оновлений механізм зворотнього кола сцени. Ми вже багато років театр благає про те, що нам потрібен світловий пульт, тому що в будь-який момент це може все зупинитися. Нам не вистачає зараз багатьох освітлювальних ламп, тому що раніше ми це купували за власні кошти, але зараз театр практично вже рік не працює, ми просто не маємо навіть де заробити ці гроші. Слід нагадати, що фасад українського одесити та гості міста не бачили вже понад 5 років. За цей час відмовки вигадувались різні – то грошей нема, то спеціалістів. Як наслідок, місцеві без фотографії навіть не згадають, як саме виглядає театр ззовні. Сподіваємось, що вже у серпні ми, по-перше, зможемо вільно ходити до театрів, а по-друге, побачимо драматичний театр імені Василька у всій красі. До речі, колектив театру готує для одеситів відразу 3 прем'єри. Танцевальна, музична, пластична, драматична, вокальна, навіть з оркестром на сцені. Це приречення танцювати за Хорасом Макоєм, за його романом «Загнаних коней пристрелюючи не так». На цій виставі працює головний балетмейстер нашого театру, заслужений діяч України Павло Іврюшкін, дуже відома людина. Буде цікава вистава. Зараз, через там 5 хвилин, я маю піти на прослуховування до вистави «Кармен», яка буде драматичною виставою. Не чекайте, що ви там почуєте музику Бізе, там буде зовсім інше. Це буде музикальна теж вистава, але буде зовсім інша музика. Цю виставу буде ставити колишня актриса нашого театру Анна Огій. Колись її знали як Анну Топчій, вона вже отримала київську пектораль за кращий режисерський дебют в Києві і багато чого цікавого зробила, думаємо, що вийде. І ще одна прем'єра, яку буде ставити наша режисерка, вже штатна режисерка нашого театру, це Наталка Сивиненко, це буде вистава на сцені 38, п'єса називається «Norway Today», але як ми далі будемо називати цю виставу, побачимо.
Онлайн-подорожі Україною дійшли до одного із самих загадкових та привабливих міст для туристів – Чорнобиль. До 35-річчя трагедії на АЕС створили додаток. До нього увійшли аудіогіди, панорамні записи, 3D-моделі та елементи доповненої реальності. Додаток «Чорнобиль-А» покликаний розширити досвід туристів та привернути увагу мандрівників з-за кордону. За допомогою програми у вашому смартфоні оживає мурал у машинному залі Чорнобильської АЕС і розповідає історію будівництва станції, перетворюючись в відео. І це лише одна з можливостей «Чорнобиль-Ап». Створювати додаток почали 2 роки тому. Одним із перших додаток побачили в США на культовому фестивалі «Burning Man». Навіть якщо ви не плануєте там побувати, то просто спробувати додаток, щоб подивитися на Чорнобиль у 360 градусів, варто. Чим зайняти сучасного малюка, який вже надивився фіксиків, смішариків та блогерів? На території всієї України офіційно розпочав роботу онлайн-кінотеатр «Мультток». На сайті світові мультсеріальні хіти вперше зазвучать соловіною. Кінотеатр зібрав у собі українські дубляжі з платформ гігантів Netflix, Disney та Discovery Kids. Автори проекту розповідають, що список фільмів та серіалів поповнюється найближчим часом. Адже головний пріоритет – нові та цікаві мультфільми для маленьких українських глядачів. Декілька серій кожного серіалу на Мультокі доступні для безкоштовного перегляду. Якщо така ідея вам сподобається, можна оформити підписку на безлімітний перегляд фільмів протягом місяця або року. Усі отримані кошти дозволяють фінансувати якісний дубляж та розвивати проект. Спробуйте, вам та вашим дітям такий кінотеатр точно сподобається. Це були всі новини зі світу культури на сьогодні. Головні події життя творчої Одеси дивіться у наших сюжетах щовечора о 18:30 та щотижня на «Культ-репортер». Побачимося дуже скоро. Залишайтеся з репортером.